Фактично, ця вся картина, ця вся жахлива ситуація склалася завдяки тому, що в 90-х роках відбулася прихватизація. Прихватизація відбувалася фактично в формі відкритого пограбування українського народу, але завуальованого. Керували процесом прихватизації ті ж самі колишні комуністичні номенклатурні працівники, відповідно, випадкових людей серед тих, хто був допущений до прихватизації, не було взагалі. І фактично ми отримали ситуацію, коли, вкравши ресурси в українського народу, ті люди згодом стали олігархами, і на ті ж самі ресурси були створені як свої окремі бізнес-проекти, політичні партії, більша частина провідних ЗМІ і більша частина зараз громадських середовищ. І в нас створюється ілюзія псевдоальтернативи, котра лунає зі всіх телеекранів, зі всіх газет і так далі. Хоча насправді це не альтернатива, тому що вибираємо ми знову ж таки з вибраного раніше олігархами меню. І цю ситуацію необхідно змінити. От фактично головним завданням, головною метою Народного трибуналу України є зміна цієї ситуації, і справжня зміна цієї ситуації буде полягати в поверненні українському народові влади та власності, яка незаконно в нього була вкрадена. Це наше головне завдання. Фактично цього можна досягнути тільки шляхом першочергового притягнення до жорсткої кримінальної відповідальності людей, які, власне, займалися руйнуванням основ державності України. Це все достатньо відомі прізвища, і включають вони в себе і колишніх міністрів, колишніх президентів, прем'єр-міністрів і так далі. Тому що ця вся зграя, котра 25 років знищувала український народ, вони прекрасно вміють між собою домовлятися, при цьому штучно розділяючи патріотів. Вони між собою завжди домовляться. Наше завдання – створити передумови, надати юридичний фактаж для подальшого притягнення їх до кримінальної відповідальності. Місією Народного трибуналу України це є власне реалізація справедливого права народу як єдиного джерела влади впливати на ситуацію в країні, впливати на органи державної влади і притягувати до відповідальності злочинну владу загалом та конкретних злочинців-посадовців, зокрема. Причому тут варто відзначити, що злочини проти українського народу не мають терміну давності. Нам необхідно глянути до першого причин, тому що якщо ми не опустимось до першопричин хвороби нашої держави, то ми Україну вилікувати не зможемо, очистити також не зможемо. А першопричина – це якраз і є те пограбування українського народу, яке відбувалося.